Чверть століття Олександр Углов займається живописом. Першу картину намалював у 16 років. Зараз він працює художником на атомній електростанції в Енергодарі. У вільний від роботи час Олександр пише картини для душі. Своїми наробками поділився із запоріжцями на виставці. Багато роботи вже були представлені на запорізьких виставках, багато зроблені давно, но не выставлялись именно в Запорожье. Я 3 года уже не выставляюсь в Запорожье. Поэтому это, скажем так, уже первая выставка после большого перерыва. Олександр зізнається, після творчої перерви хвилювався, як його роботи сприймуть глядачі. Але виставка відвідувачам сподобалась. Прийшла подивитись на роботи автора і запоріжанка Ольга Грибанова. Каже, найбільш їй запала у душу картина «Танець». Главное, его картина используется, им же придуманная техника. Он делает на картине наброски старой краски. Это что-то новенькое, действительно своеобразное. Этого автора отличает то, что действительно у него необычный стиль письма. И то, что он очень многие свои картины пишет в зависимості від своїх емоцій. Олександр розповідає, любить працювати у різних стилях та напрямках, але найчастіше віддає перевагу експресіонізму. Бо так можна краще висловити свої емоції та почуття. За 25 років творчого шляху автор назбирав тисячі робіт. Але це ще не межа, каже художник. У майбутньому мріє підкорити своїми роботами Азію.